Одеса – остання у рейтингу USAID – індекс конкурентоспроможності міст України. Філія Американської агенції з міжнародного розвитку визначила міста з найбільш сприятливим бізнес-кліматом та ефективним економічним врядуванням у поточному році. Пальму першості здобув Хмельницький – 67,65 бала, срібло у Івано-Франківська – 65,41 бала, а бронза у Львова – 64,75 бала. Також гарні показники мають Мукачево, Бахмут, Тернопіль, Вінниця, Маріуполь, Олександрія, Мелітополь та Чернігів. Це, так би мовити, зелена зона – місця з високим рівнем економічної політики. Одеса у червоній зоні з найгіршим показником по Україні – у 36,84 бала. Таким чином можна зробити висновок, що за результатами дослідження місцеві підприємці потерпають від корупції, рейдерства, високих податків та перешкод під час оформлення бізнесу.